сьогоднішній день, коли створилася нова домашня церква, тобто ви, Юрій і Іван. І від сьогоднішнього дня не може бути я без неї, не може бути я без нього. Сьогоднішній день – поєднання цих двох сердець навіки. І хочу побажати вам, щоб ви цю любов, яка привела вас сьогодні до цього храму, тільки примножили. Тому що, як каже святий апостол Павло, що любов все терпить і все зносить і все прощає. І тому через цю чесноту, яка є, називається любов'ю, нехай у вашому житті, в подружньому житті, все складається так, як мало би складатися, у християнській справжній родині. Тому нехай Боже благословення перебуває з вами завжди, а Пресвята Богородиця охороняє своїм омофором на многоя і благоя літа. Centuries have come in.